Продовжуємо марафон випуском новин. Для вас, нагадаю, працюють інформаційні команди «Фактів», ICTV та «Вікон СТБ». Росіяни зменшили кількість атак на Часів Яр, але тепер штурмують передмістя Торецька. Про це повідомляє речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Назар Воложин. З початку доби на турецькому напрямку сили оборони відбили 13 ворожих штурмів. Протягом тижня окупанти 114 разів атакували біля населених пунктів Шуми, Північна та Дружба. Також ворог активно завдає ударів КАБами по районах зосередження наших військ та місцевому населенню в Нью-Йорку та Залізі. У Харкові о 4-й дня пролунав вибух. Ворог вдарив КАБом, повідомили в Харківській обласній військовій адміністрації. Без постраждалих обійшлося. Інформацію про руйнування ще уточнюють. Тим часом 8 людей, які постраждали внаслідок ворожого обстрілу 30 червня, перебувають у лікарні. Це 6 дорослих і 2 дітей. 58-річному чоловік у важкому стані. У нього травма голови, тулуба та руки. Ще 5 поранених у стані середньої тяжкості. 8-місячний хлопчик у задовільному стані. Одна цивільна людина загинула на місці. Росія випустила по відділенню нової пошти у Слобідському районі КАП-500. Тут згоріли 8 вантажівок, пошкоджено 3 будівлі та медичний заклад. О 5 ранку посилу лісна стінка. Ворог також випустив КАБи. Тут частково зруйновано заклад освіти. У селі Одноробівка ворог пошкодив житлові будинки. У Криму знову неспокійно. Цього разу вибухи чули жителі Севастополя та Балаклави. На місцях прильотів піднявся стовп диму, почалася пожежа. Тамтешні жителі припускають, що прилетіло по військовій частині поряд селом Флоцьке. Тим часом місцевий гауляйтер Михайло Розважаєв повідомив про успішну роботу ППО і 4 збиті цілі. Вчаться захищати країну та нищити окупантів. Новобранці, які отримали повістку та вже пройшли базову підготовку, проходять військовий вишкіл. Опановують тактику ведення бою, керування броньованою технікою, стрільбу з танка. Вчать мобілізованих досвідчені військові, які повернулися з передової на відновлення. Ну, вдома був, привезли, і все, поїхав на через день чи через два. Пройшов ВЛК, а тут, каже. Повістку 31-річному Артему вручили вдома. Каже, сам у ТЦК ходив ще на початку вторгнення, однак тоді його не взяли. Нині, після проходження півторамісячної базової військової підготовки, опановує керування броньованою технікою. 52-річний Олександр повістку отримав дорогою на роботу. Я туди зайшов і на другий день я вже поїхав служити. Побачили мій військовий квиток, що я раніше служив танкістом, запропонували далі йти по фаху. Тож тепер пригадує все, що знав під час строкової служби і набуває нового досвіду, який знадобиться в зоні виконання бойових завдань. Є така приказка, не вмієш научим, не хочеш заставам. Тут ну, без варіантів. Хто попадає сюди, в нього хоч трошки є якась зацікавленість, то з нього буде діло. Військовий вишкіл новобранцям проводять досвідчені бійці 100-ї бригади, які 15 місяців боронили країну на нулі. Тепер діляться досвідом з мобілізованими, які обрали службу в їхній бригаді. Так відпрацьовують штурм та оборону позицій. За всім пильно стежать інструктори, аби бачити, як із завданням впораються бійці і що саме треба вдосконалити. Оскільки мобілізація, самі розумієте, це процес дуже важкий для нашої держави, але ми повинні рухатись далі вперед, і оскільки люди добуляються, ми постійно підтягуємо їхні навики. Скажімо, чим більше ладу досвідченіший, чим більше він має навики, тим буде їм менше панікувати там в бою. Новобранці кажуть, під час навчань намагаються здобути якомога більше навичок і прислухаються до всіх вказівок та порад бійців з досвідом, аби в реальному бою підставити надійне плече побратимам і давати гідну відсіч ворогам. Ну, звісно, що нелегко, але ми всі мусимо це робити. Якщо не ми, то хто? Сідитись не вийде. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, «Факти», ICTV, єдині новини.
Туреччина, Румунія та Болгарія розпочали спільну операцію з розмінування Чорного моря, повідомляє Bloomberg. У її рамках фахівці шукають і знешкоджують міни, що дрейфують. Таким чином, три країни хочуть підвищити безпеку судноплавства у спільному для них морі. І, зокрема, для перевезення українського збіжжя. Це перша настільки масштабна спільна операція після повномасштабного вторгнення Росії в Україну 2022 року. Цікаво, що всі три країни-учасниці входять до НАТО, але керування їхніми флотами здійснюється поза межами Альянсу, щоб не посилювати напруження у відносинах із Росією. Президент США Джо Байден упевнений, що може перемогти Дональда Трампа на виборах, тож знімати свою кандидатуру не планує і балотуватиметься від демократичної партії. Байден визнав, що ніч теледебатів була не найкращою, адже важко сперечатися з опонентом-брехуном. Але попри це пообіцяв виборцям, що зможе перемогти Трампа. Опитування після дебатів показали, що думки виборців суттєво не змінилися. Байден ніби навіть набрав кілька відсотків підтримки. У вересні мають відбутися другі дебати між кандидатами, а вибори президента Сполучених Штатів заплановані на 5 листопада. Тож влітку ще можливі зміни кандидатів і від демократичної, і від республіканської партії. Майбутнє України в Євросоюз стає реалістичнішим. 25 червня в Люксембурзі пройшла перша міжурядова конференція, яка дала старт переговорам про членство України в ЄС. Для Києва це лише початок довгого і тернистого шляху. Попереду 35 переговорних розділів. Та попри все, Брюссель вражений швидкістю нашого руху до вступу. Хоча розуміє, що складні реформи знадобляться не лише Києву, а й самому ЄС перед новим розширенням. Спеціальний репортаж. Репортаж із Брюсселя. Наталія Луценко. Ще 2 роки тому було важко повірити, що саме 2024-го настане день, коли брама Євросоюзу почне повільно відчинятися для нас. Я ніколи не бачив такої рішучості та сильної волі зробити свою країну членом Євросоюзу. Це й вплинуло на ваш прогрес. Тоді як деякі країни-кандидати чекають переговорів понад 10-15 років. У вашому випадку це відбувається зі швидкістю світла, і нехай так буде надалі. Але це виключно ваші заслуги. Ми не можемо надати Україні членство тільки тому, що ми вас любимо. Ви все отримуєте завдяки своїм зусиллям. Президент Зеленський назвав 25 червня історичним днем для України, а для Європи це історичне рішення. І навіть щойно новообраний склад Європейського парламенту не змінить курс на розширення. Це стосується і України. Наш меседж чіткий. Підтримка України непохитна. Спільна безпека важлива. І ми йдемо до геополітичного розширення ЄС. І хоча переговори де-юре розпочалися, де-факто процес активізується наприкінці осені. Нині Єврокомісія тестує наше законодавство на відповідь законам ЄС і адаптуватиме їх під так званий акві комюнотер. Це сукупність всіх правових актів ЄС. Він містить 35 розділів, які поділені на 6 кластерів. І саме відповідність кожному з них суттєво може сповільнити процес. Україні вдалося за короткий термін пройти етап від подання заявки на членство до офіційного старту переговорів. Процес почався, а от як швидко дійде до кінця – це у ваших руках. Усе залежить від того, як вам вдасться затвердити переговори по всій 35 розділах. Якщо робота буде наполеглива, то прогрес швидкий. Кожні переговори зачинає окреме рішення Ради ЄС. А це означає, що Угорщина або ще хтось інший матимуть спокусу накласти вето і затягнути процес. Не варто забувати, що Єврокомісія на чолі з Урсулою фон дер Ляєн будуть постійно оцінювати курс України і звітуватимуть, наскільки ми готові до фінального вступу. Фактор Орбана – серйозна загроза. Друг Путіна систематично встромляє українцям палки в колеса і користується правом вето. Останній привіт від угорського прем'єра – 11 вимог для Києва щодо нацменшин. Однак Брюссель уже не зупинити. Ми не бачимо причин, чому Угорщина має штучно затримувати прогрес України. Початок переговорів про вступ відбувається за згодою всіх 27 держав. Відкриття та закриття розділів буде відбуватися за згодою всіх 27 держав. І знову ж таки –
Ми всі дотримуємося цих критеріїв. Це правила, які всі повинні поважати. Та поки Орбан тільки та й робить, що нівелює правила Євросоюзу. Не існує правил для російської ботоферми, яка поширює антиукраїнські наративи в Європі і наполегливо зриває процес приєднання України до ЄС. З роками більшість матеріалів їхньої пропаганди вже стали передбачуваними. І наративи вже відомі і часто примітивні. Ми розробляємо систему, яка допоможе діяти на випередження російських фейків. Розпочнуться переговори найвірогідніше з оцінки роботи демократичних інститутів та судової системи. Наріжний камінь – корупція. Членів Євросоюзу іноді стримують скандали з хабарями та крадіжками в Україні. Дуже часто, коли я чую критику, що ось, погляньте, в Україні знову корупційний скандал, моя відповідь така. Можливо, це тому, що антикорупційна система почала функціонувати. Саме тому ці випадки почали викривати частіше. Так, це серйозна проблема, але для неї створені рішення. Утім, це процес тривалий. Реформувати доведеться і сам Євросоюз. Держав побільшає, і одностайні рішення даватимуться важче. Удосконалять верховенство права, збільшать бюджет і змінять аграрну політику. Україна – найбільша країна Європи, яка потребуватиме відповідних дотацій. Чого тільки коштує наш потужний аграрний сектор. Це вимагає від нас нових політичних підходів. Наприклад, треба на рівних підтримувати усіх фермерів – українських, французьких або іспанських. Також Європейському Союзу треба збільшити фінансування на нового учасника. Якщо подивитися на Іспанію, яка приєдналася до ЄС, це також було великим викликом для країни, щоб конкурувати з іншими державами у сфері сільського господарства. Та ми завжди вміли адаптуватися до нових членів, і вступ України стане важливою рушійною силою для нашого майбутнього і не лише для вас. Внутрішні зміни в Євросоюзі триватимуть до 5 років. В Україні теж не менше. Звісно, цьому процесу може завадити й війна. Та щойно Україна стане членом Євросоюзу, переваги стануть очевидні. Ми бачили, як різні держави, які входили до Європейського Союзу за останні 10-20 років, покращували свою економіку. Це завдяки майже 500 мільйонам споживачів єдиного ринку. І це величезна можливість для такої економіки, як Україна. У вас потужне сільське господарство, розвинений IT-сектор та висококваліфіковані працівники. Звісно, постане питання міграції робочої сили, але це ми вирішимо. Узгодимо. І насамперед нам усім потрібно перемогти Росію та її агресію. Відновити мир для України та її саму. Крім України, у статусі переговорів – Албанія, Туреччина, Північна Македонія, Чорногорія, Сербія та Молдова. І хоч щодо Києва євролідери оптимістичні, перешкод у переговорах достатньо. Війна, корупція, довгі руки Кремля в Євросоюзі та фактор Угорщини. Нам доведеться, зціпивши зуби, не лише вдосконалюватися, а й протистояти ворогу і оминати інші перешкоди. У Брюсселі кажуть, Україна рухається до ЄС зі швидкістю світла. Однак дуже часто це світло нагадує світло від генератора з перебоями. З Брюсселя Наталя Луценко, Максимілян Ільченко, Факт, ІСТВ. Єдині новини. І наразі по всій Україні оголошено повітряну тривогу через зліт у Росії Міга-31, який може бути потенційним носієм ракети «Кинджал». Тож подбайте про свою безпеку і перейдіть до укриття. А для пересічних росіян знову підняли тарифи на газ, щоб врятувати «Газпром», який зазнає нищівних збитків. І цього разу підвищення рекордно стрімке. Найрізкіше за останні 10 років ціну збільшать на понад 11%. Про це йдеться у постанові російського уряду. Загалом же від початку повномасштабного вторгнення, за підрахунками аналітиків, газ для російських споживачів подорожчав на 34%. Нагадаю, торік чисті збитки «Газпрому» стали рекордними за всю його історію, а нині акціонери-монополіста на річних загальних зборах вирішили не оголошувати і не виплачувати дивіденди за підсумками 2023 року. Російська влада також намагається врятувати холдинг за рахунок збільшення поставок до Китаю, хоч і з драконівськими знижками, які можуть сягати майже 30%. Благодійний пікнік для людей з історією раку відбувся напередодні в Києві. Організували захід в останній день червня, бо саме в червні відзначали День людей, які лікують чи пройшли лікування онкології. Такі заходи в Києві влаштовують вже 6-те, щоб нагадати про онкохворих і привернути увагу суспільства до викликів, з якими зіштовхуються дорослі пацієнти. Я п'ю підтримуючу терапію ще до листопада і потім типу все. Вані на грудях наліпка із написом «Півтора року живу з історією раку». Саме тоді, у перший рік російського вторгнення, почалася її особиста війна. Дівчині діагностували лейкоз. Зараз їй 17, вона завершила основне лікування. Я дуже сильно
вдячна за те, що я вже знову можу ходити, можу бігати, можу пригати, тому що буквально півроку тому назад я не могла спуститися по сходам, тому що я падала. Поруч з Анею Тетяна, вона теж нещодавно закінчила хіміотерапію. Я вже 6 місяців маю діагноз Б-великоклітинна лімфома. З дівчатами зустрічаємося на благодійному пікніку для людей з історією раку. Такий захід у Києві організували вже вшосте, щоб, зокрема, підтримати тих, кому діагностували онкологію. Тут можна було отримати консультацію лікаря чи психолога і просто відпочити та поспілкуватися. За час лікування, кажуть, дівчата зрозуміли, якою б складною не була хвороба, варто жити життя. З раком у нас є гарні і погані дні, і ми просто якось інакше починаємо жити своє життя. 9 років тому мені поставили діагноз, мені було 24 роки. Інеса – одна з організаторок заходу і співзасновниця фонду для онкопацієнтів. Лікуючись, каже, зрозуміла, страшно відчувати себе самотньою. Часто, борючись з хворобою, треба ще й боротися з упередженнями, байдужістю та відстороненістю. Насправді, тоді, коли мені поставили діагноз, було такою великою проблемою, то, що немає ніяких спільнот, немає. Я тоді не зустріла ніяких організацій, мені не було з ким про це поговорити. Коли вийшла в ремісію, разом з однодумцями вирішили створити таку спільноту. Анна – керівниця фонду. Її діагноз встановили 10 років тому. І вже 8 вона також у ремісії. Ми хотіли привернути також увагу держави на те, що у нас є потреби як під час лікування, так і після лікування. Адже, на жаль, це лікування воно впливає на якість життя. Є дуже багато питань, які ми хотіли б проговорити і звернути увагу. Їхня група Inspiration Family у Фейсбуці об'єднала понад 13 тисяч людей. Це і пацієнти, і їхні близькі. Там можна написати про свої хвилювання, спитати поради, зокрема, і в лікарів, які теж долучені. Це дуже важливо, каже онкохірург Андрій Жигулін. Лікування буде ефективнішим, якщо пацієнт зацікавлений, намагається дізнатися більше про свій діагноз. Пацієнти, як на мій погляд, повинні певним чином контролювати лікарів. Вони повинні йти до лікарів підготовленими для того, щоб пересвідчитись, що те, що їм запропонували, є адекватним і правильним. Або, принаймні, отримувати декілька думок в різних закладах. За даними Національного канцерреєстру, в Україні до 1 мільйона онкопацієнтів. Щороку у нашій державі діагностують близько 100 тисяч нових випадків хвороби. Ольга Читайло та Євген Зозуля. Факти, ICTV, єдині новини. Поки що це все. Наш наступний випуск за 15 хвилин, а марафон триває. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.